відбулося сьогодні засідання позачергової сесії обласної ради. Виносилися декілька питань. Ми звітували перед відповідно депутатами, давали пояснення щодо тих подій, які сталися вчора у Нових Санжарах. Розповіли про дії влади, які нами приймалися для того, щоб і запобігти, в тому числі, і сутичкам, і в тому числі для того, щоб переконатися, що полтавчанам і мешканцям Нових Санжар нічого не загрожує. Щодо сьогоднішнього рішення, були намагання дати політичну оцінку зазначеним подіям, але воно не знайшло свого підтвердження або підтримки у сесійній залі.